Доброго вечора, Надія Іванівна. Я дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Я уявляю собі ваше навантаження, але тим не менш за оцю годину, яку ви виділили для глядачів СІБІН, для глядачів телеканалу «Вітер», я вам дуже дякую. Доброго вечора. Надія Іванівна, от зараз, поки готувалася до ефіру, поки там підключали звук, налагоджували світло і таке інше, ми з вами вже багато про що поговорили. Але головне, про що я зараз хочу вас спитати ще раз для наших глядачів, чи змінився настрій людей, які працюють сьогодні з ковід? Ми з вами говорили про те, що коли він тільки з'явився, це було шоком, ми не розуміли, що це. Сьогодні я вже бачу, що ви посміхаєтеся і відносно спокійно про це говорите. Ваші спеціалісти, взагалі, розуміння ковіду сьогодні інакше? Звичайно, сьогодні розуміння ковіду, коронавірусної хвороби, його небезпечності, так як це особливо небезпечна інфекція, інакше не тільки у медичних працівників. Медичні працівники, до речі, вони з першого дня, ми знаємо, що таке пандемія, коли вона була оголошена в усьому світі, ми знаємо, що таке епідемія. Медичні працівники з самого першого дня вони знали, що це таке, на що це ми йдемо, так, і що кожного дня це буде ризик і контакт із хворими на коронавірусну хворобу, і з дослідженням біологічного матеріалу, який є також небезпечний. Мене радує те, що змінився настрій наших громадян. Коли спочатку це був, як ви говорите, жах, паніка, люди, потім пройшов якийсь період, люди просто звикли і нехтували протиепідемічними заходами, нехтували, не дотримувалися їх і думали, що це коронавірус, це якийсь фейк або щось інше. Не всі громадяни, про всіх це однозначно сказати не можна, але були такі, коли приходили і на дослідження, і коли ми збирали, проводили епідрозслідування вогнищ, то навіть ті, які прибули в контактні, деякі з них відносилися до цього легковажно, з непорозумінням, і навіть були такі випадки, що говорили, та навіщо це треба, та все пройде, ми всі перехворіємо і так легко. То я зараз бачу очі людей, бачимо тих людей, хто знає про свій статус, у кого коронавірусна хвороба, їхніх близьких, родичів, навіть тих організовані колективи, коли з'являється випадок коронавірусної хвороби в організованих колективах, школах, дитячих садочках, чи якихось організаціях, установах. Люди зараз зовсім по-іншому від Вони розуміють, наскільки складна коронавірусна хвороба, що це епідемія, що це адаптивний карантин, який переходить, ми зараз в помаранчевій зоні, коли введений карантин вихідного дня. Люди з розумінням зараз відносяться, тому яка це небезпека для організму, для здоров'я людини, для всього населення. Але тому, паніки менше в лікарів і в людей, з якими ви спілкуєтесь? Звичайно, менше. Більше свідомого відношення до небезпеки і більше свідомого відношення до свого захисту. Надія Івановна, а знань більше сьогодні у вас про коронавірус? Вірус, звичайно, як його збирати, як його, що потім робити з тим? От ці 10 місяців вже вам дали якісь знання? Звичайно, вони дали не тільки нам знання, вони дали знання всій медичній спільноті, тому що це нова інфекція, пандемія, якої давно не було в світі, пандемія, а епідемія. Пандемія – це найвищий рівень поширення. І коли коронавірусна інфекція розпочалася, поширення є по всьому світу з Китаю, тоді мало хто про це знав, тому що це новий вірус SARS-CoV-2, який з'явився і зареєстрований був ще навіть немає року, як ми про нього що знаємо. Спочатку були протоколи лікування, їх зовсім не було, потім були протоколи лікування. Так само ми не знали про його активність і стійкість до навколишнього, до факторів навколишнього середовища. Прописували, спочатку не було і таких стандартів по лікуванню, по дезінфекції не було. Ми прописували, зараз все це вже є, і стандарти визначені на законодавчому рівні. Ми знаємо про коронавірус, на жаль, мало, тому що це нова інфекція, але Всесвітня організація охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, науковці, вони постійно працюють над цим. І зараз головна задача і мета – це створення ефективної вакцини, щоб коронавірусна хвороба в майбутньому стала вакцинокерованою інфекцією, і ми змогли боротися з нею. Ну, вже ніби ж на фініші, там в Штатах є кілька виробників, які кажуть, що вони вже готові мало не продавати, але одна із цих вакцин потребує перевезення, транспортування в мінус 70 градусів за Цельсієм, що складно, інша каже, що вона так само, як зараз ми там інші вакцини перевозимо від грипу, просто в холодильнику. Будемо чекати, що буде робити Україна. До речі, які відомості офіційні, тому що зараз вже про коронавірус з кожної праски там розказують, різні версії. Яка офіційна державна позиція щодо вакцинування? Ми кожного дня маємо брифінги міністра охорони здоров'я чи заступника міністра охорони здоров'я. Кожного дня є інформація від головного державного санітарного лікаря України Віктора Ляшка,
які говорять про те, що Україна готова закупати і Україна буде підписувати контракти для того, щоб захищати наше населення від коронавірусної хвороби. Ми надіємося, що це буде для зразу ж буде, звичайно, перша партія цієї вакцини буде для груп ризику, в тому числі медичного, в тому числі професійного ризику, як це, до речі, є, і ви згадали про вакцинацію проти грипу. І, звичайно, це повинно бути для всього населення, щоб захистити від коронавірусної хвороби все населення. Трошки розкажу нашим глядачам про вас, хоч ми вже написали це плашкою, але я окремо хочу зауважити, що ви не просто кандидат медичних наук, а ви ще й епідеміолог в контексті саме наукової вашої діяльності. Мабуть, зараз дуже ці знання вам знадобилися. Я буду сьогодні цікавитись не тільки вашою точкою зору, як людина, яка представляє державну установу, яка займається коронавірусом, не тільки, але в тому числі зараз, ну, мабуть, це головна тема, а ще й як фахівця, який доволі довго вже працює в цій галузі. Про масове тестування. Я розкажу кілька слів, скажу нашим глядачам про те, що різні країни до цього ставляться по-різному. Наприклад, Південна Корея застосовує масове тестування. Є симптоми, немає симптомів. Там, скажімо, заходять в організацію підприємства, масово всіх підряд тестують і з'ясовують, що до чого. Є країни, наприклад, як Німеччина, яка каже, що там ми маємо таку можливість, тому що ще треба можливість мати так спрацювати. Але ми не вважаємо доцільним це робити. Тестують тільки тих, хто має симптоми, аби зрозуміти. Так само робить Австрія, там, Італія, вони йдуть тим же шляхом, що і Південна Корея. Ну, вони там взагалі натерпілися, то вони тепер, ну, якось до цього ставляться інакше. Як ви вважаєте, чи потрібне масове тестування, якщо навіть немає симптомів, якщо навіть немає контактних осіб? Ми з вами знову ж таки перед програмою говорили, що є люди, які за якоюсь там необхідністю, там, збираються в подорож або ще що-небудь, тестуються, з'ясовують, що в них є ковід, і самі тому дивуються. Тобто виходить, що вони певний час ходили з цією хворобою, наражали інших на небезпеку і просто не знали про це. Я, наприклад, вважаю, що тестувати варто. Тут чи є можливість у нас така? Як вважаєте ви, епідеміолог? Так, звичайно, це дуже гарне запитання. І я вам дуже дякую за це запитання, тому що тестування на коронавірусну хворобу сьогодні, мабуть, найактуальніше, помимо того, крім того, що треба і лікувати коронавірусну хворобу. Що стосується тестування, то тестування, наприклад, будемо говорити про Кіровоградську область, наші можливості по тестуванню. Тестування на коронавірусну хворобу ми розпочали із березня місяця. Перші тести зайшли в область і 27 березня, і 28 березня. Уже лабораторний центр, вірусична наша лабораторія почала проводити тестування. І все вже перший день, 28 березня, ми виявили перші 4 позитивних випадки коронавірусної хвороби серед мешканців нашої області. Один був з Долинського району і 3 було із міста Кропивницького. Звичайно, з того дня ми ведемо відлік, облік інфекційного захворювання коронавірусної хвороби на території Кіровоградської області. 4, всі були в шоці. Боже, на Кіровоградщині є коронавірус. Сьогодні 153, так, да, зранку? Чи сьогодні зранку 150. Сьогодні зранку у нас 149 нових 149. Випадків, так, і це, до речі, найбільший із початку епідемії на Кіровоградській області, це найбільша кількість випадків за одну добу. То що стосується тестування? Звичайно, тестуватися треба, це позиція така і нашого уряду, і Міністерства охорони здоров'я, і в усіх законодавчих документах поговориться про обов'язкове тестування і про розширення тестування на кожній адміністративній території. Звичайно, кожного дня, чим більше ми тестуємо, тим ми виявляємо більше коронавірусних хворих. Своєчасне виявлення хворих, потім їхня ізоляція, проведення протиепідемічних заходів – це запорука тому, що ми розірвемо цей ланцюжок, а саме головне – дотримання протиепідемічних заходів і всіх тих рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, які надаються, і рекомендації уряду введення цих протиепідемічних заходів. Це запорука того, що ми перервемо ланцюжок передачі коронавірусної хвороби від хворого до здорових людей, і ми припинимо поширення коронавірусної хвороби. За масове тестування? Звичайно. Чим більше буде тестування, тим більше ми будемо виявляти хворих, своєчасних ізолювати, не буде ускладнень і так далі. Я ще хочу сказати про тестування. Сьогодні ми тестуємо, ми з кожним днем розширюємо можливості тестування для того, щоб проводити обов'язкове тестування, яке прописано в стандартах надання медичної допомоги, лабораторного обстеження. Це все сьогодні вирішено наказом Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні обов'язковому тестуванню треба говорити, що тестування є різне. Якщо ми говоримо за обов'язкове масове тестування, так, то сюди входить і тестування методом полімеразної ланцюгової реакції. Це якраз виявлення РНК-вірусу, коронавірусу цього, яке проводиться вірусологічними лабораторіями. Сьогодні це почала проводити і обласна
лабораторія обласної лікарні. Є ще інші види тестування на той самий коронавірус. Це метод ІФА, коли виявляються антитіла, метод імуноферментного аналізу. До речі, виявляються антитіла типів А, М-антитіла, це коли говорить у людини, що початок захворювання і можливий початок захворювання. І імуноглобуліни класу G, які говорять про те, що вони з'являються у сироватці крові в людини з 3-го місяця після перенесеного захворювання. Тобто ми тестуємо зараз і методом імуноферментного аналізу, і методом полімеразу ланцюгової реакції. І сьогодні ми чекаємо на тести, експрес-тести, швидкі тести на виявлення антигену. Що стосується цього тестування? Звичайно, масове тестування. Як ми говоримо про це, що розширення лабораторної мережі, розширення кількості тестувань, це, звичайно, це треба робити і тестувати різними методами. Методом полімеразу ланцюгової реакції – це золотий стандарт вірусології, який дає достовірність до 99%. Це, звичайно, метод полімеразу ланцюгової реакції. Класичний ПЛР-тест, полімеразу ланцюгової реакції. Це складний, дороговартісний метод тестування, але ми скільки, це проводимо. Скільки, до речі, коштує? Не для пацієнта, а взагалі для проведення цієї процедури тест? В залежності від того, які те системи використовуються, які витрати, які ПЛР-системи використовуються. Є різні ПЛР-системи. Від 6 тисяч за один набір ПЛР-систем до 46 тисяч, якщо це європейського класу ПЛР-системи. Я чому питаю, щоб з'ясувати, чи можливо взагалі масово протестувати людей оцим самим точним тестом? Полімераз ланцюговий метод – це високовартісний. 6 тисяч один. Ні, одне дослідження, це я говорила, за 6 тисяч за набір ПЛР-систем. Ага, за набір ПЛР-систем. Ага. А в середньому, якщо це українські тест-системи використовуються, близько 1 тисячі гривень на одну людину за одне ПЛР-дослідження. Ну, от і множимо на кількість населення і масове дослідження такої системи. Якщо ми кожного дня в лабораторний центр, кожного дня, наприклад, вчора 889 зразків ми протестували методом полімеразу ланцюгової реакції. Тому є інші методи тестування, я зараз про них сказала вже, ІФА-метод та експрес-метод. Вони дешевші. Вони набагато дешевші і вони будуть давати результат також день в день. І імуноферментний аналіз дає, коли досліджується сироватка крові на імуноглобуліни, дає результат уже близько через 2 години достатньо для того, щоб отримати цей результат. А експрес-тести на антигени, це швидкі тести, 15-30 хвилин. Яка їх точність? Яка їх точність, це залежить від виробника, від тої інструкції і верифікації. Це ми можна говорити окремо, тому що для того, щоб тести, будь-які тести, і ПЛР-тести, і ІФА-тести, і експрес-тести були точними, повинна бути верифікована, тобто перевірена достовірність, як методика дослідження, так і лабораторія, яка їх проводить. Ми, до речі, це проводимо регулярно. Uh-huh. Сьогодні на законодавчому рівні прописано, що будь-яка лабораторія, яка проводить ПЛР-тестування чи ІФА-тестування, вона повинна мати, помимо того, що відповідну медичну документацію на здійснення цієї господарської діяльності з медичної практики, на підготовлений навчений персонал, якісні тест-системи з посвідченням, з гарантійними сертифікатами якості, достовірності і проводити верифікацію. Надія Івановна, от дивіться, ви ж зараз працюєте тільки з тими, хто підозрює в себе ковід, так? Ну, практики, коли ви, наприклад, ну, не знаю, беремо якесь велике підприємство, чи телеканал «Вітер», приходять фахівці вашої служби в оцих костюмах спеціальних і досліджують, як там ситуація на нашому телеканалі. Всіх тестують. Через день-два чи скільки там часу ми знаємо результати. Така практика зараз є, чи тільки коли людина має симптоми і звертається, або немає їх, але підозрює, що вона була в контакті, чи ще якось, і звертається до вас? Так, це дуже таке доречне питання, воно наболіло для всіх наших глядачів, але трохи не так. Не приходять не працівники нашої лабораторії на канал «Вітер» чи в іншу організацію проводять тестування. Для цього в області створено в кожному закладі охорони здоров'я і в області наказом по департаменту охорони здоров'я затверджено 28 мобільних бригад з навчених працівників. Це чи медична сестра, чи фельдшер, який правильно знає, як провести забір матеріалу. Тому що правильність забору матеріалу це дуже впливає на його потім результат, на його достовірність. Якщо мазок правильно забраний з того місця, правильно упакований, при оптимальній температурі, як визначається стандартом для лабораторного
обстеження, дослідження. Він упакований в трьохшарову і в таку сумку-холодильник і доставляється в лабораторію правильно у визначений час, не зберігається десь там. Дуже багато умов, які впливають дуже на багато на результати. Ще треба зважати, і що людина час, не повинна там не за навіть зуби чистити, наскільки я знаю, не можна. Так, є прописано ці рекомендації, і це людина, яка записується на цей тест у свого сімейного лікаря, і потім до неї виїжджає мобільна бригада. Вона обов'язково попереджується про ці всі умови, що ви сказали, як підготуватися до ПЛР-теста. І от якраз з закладів охорони здоров'я ці мобільні бригади приїжджають за замовленням, за направленням сімейного лікаря, чи в організацію, так, чи десь до контактних на дому, беруть маски і потім привозять до нас в вірусологічну лабораторію. Сьогодні у нашому обласному лабораторному центрі ми працюємо у дві зміни. Лабораторія працює із 7:30 ранку до 22:00 для того, щоб відпрацювати всі маски, всі ці біологічні зразки, матеріали, які будуть направлені з кожної адміністративної території нашої області, від кожного закладу до охорони здоров'я. Але все-таки ви не працюєте, ну скажімо, планово. Я не кажу конкретно про вас. Взагалі держава не працює планово на відстеження цієї хвороби тільки у випадку, якщо є направлення від лікаря, підозра на контакт, скажімо, в колективі була хвора людина, тоді так? Зараз, Анастасія, це майже всі люди підпадають під це тестування. Тому що, дивіться, для ПЛР-тестування обов'язкова категорія, так як ви сказали, люди із симптомами, які можуть визначати, як гострить респіраторну вірусну інфекцію, спричинену коронавірусом. Це іде підозрілий випадок, або ймовірний випадок, або вже підтверджений. Під цю категорію людей підозри на коронавірус зараз, повірте, нас до 600 зразків надходить в лабораторний центр за добу для того з підозрами на коронавірус. Буває менше. Пневмонії сюди входять, всі пневмонії, і госпітальні, і позагоспітальні. Тяжкі гострі респіраторні інфекції, синдроми, які не виключають випадок коронавірусної хвороби. Чи має сьогодні держава політику тестувати людей, навіть коли вони самі не звертаються. Прямо я навіть не хочу, не беріть у мене тест. Ні, Настя, це обов'язково. Ні, сьогодні такого наказом, сьогодні чинним наказом таке ще не визначено. Угу. Але кожного дня ми працюємо над цим, щоб розширити можливість. Тому, так як ви сказали, це не залежить тільки від бажання людини чи від бажання медичного працівника. Для цього це повинні бути ще і інші умови. Уже ви сказали про те, що Кіровоградська обласна лікарня тепер теж має таку опцію тестування. Я вже маю досвід, скористалася, тому що теж мала проблеми зі здоров'ям. І маю сказати, що на найвищому рівні це зробили. Чи ви відчули полегшення від того, що вам є підмога сьогодні? Так, звичайно, відчули. Тому що до недавнього, як я вже сказала, з 28 березня і до сьогоднішнього дня ми працюємо, працювали і будемо і надалі працювати. Люди перевантажені, люди напружені, тому що це щоденна рутинна робота, ми досліджуємо до 800 зразків, 880 зразків щоденно. І коли з'являється ще лабораторія, комунальна лабораторія, комунальне некомерційне підприємство, яке на сьогодні є обласна лікарня, це, звичайно, допомога. Сьогодні обласна лікарня тестує своїх пацієнтів, своїх медичних працівників, починаючи з 23 жовтня, коли вони розпочали цю роботу. Кожного дня вони нам звітуються про проведені свої дослідження, надають позитивні зразки для внесення їх в облікову документацію Міністерства охорони здоров'я в систему, єдину інтегровану систему сьогодні обліку інфекційних захворювань, і надають свої зразки для перевірки. Кожного дня обласна лікарня, крім вихідного дня, тестує від 20 до 46 своїх пацієнтів або тих. Звичайно, хотілося б, щоб це було більше, щоб це була значніша допомога, тому що з 880 зразків 46 – це звичайна допомога, і ми її відчуваємо, допомогу, і дякуємо, що вони розпочали роботу. Ми знаємо, що сьогодні обласна лікарня працює над розширенням можливості збільшення кількості досліджень тестування, і ми будемо цьому сприяти, і будемо тільки задоволені, коли інші лабораторії, в тому числі обласна лікарня, буде розширяти ці можливості. Але я по території була... вони не працюють, да? Мається увазі, вони працюють тільки в своїй лікарні з тими, хто ось тут у них зараз так, з районі, вони не звозять. Ні, по тих немає такої можливості. У них же ж інфекційне відділення, вони визначені як опорна госпітальна база для надання медичної допомоги коронавірусним хворим першої хвилі. В них пацієнтів достатньо для цього, для проведення тестування. І якщо можливість до 50 зразків на добу, їм цього на сьогодні своїх пацієнтів, а також медичних працівників, цього достатньо. Надія Івановна, про ті зразки, які везуть з районів. Є багато нарікань, що треба довго чекати, поки приїде фахівець, а потім ще довго чекати результату аналізу. Ну, там
скажімо, є випадки тиждень, навіть півтора. Я так розумію, що до того часу вже, наприклад, у людини може не бути коронавірусу в принципі, тому що, ну, навіть якщо він був, тому що, ну, часу довго пройшло. Знову ж таки, зі спілкування з лікарями, що я знаю? Знати свій статус важливо для того, аби не заражати інших. За великим рахунком, завдання лікаря – просто лікувати симптоми. Чи сімейного лікаря, чи вже лікаря іншої ланки. Він, таблетки, як ми знаємо, від коронавірусу немає. Тільки статус дає можливість не заражати тих, хто навколо тебе. Але все-таки хотілося б його знати швидше. Що ви скажете про ці історії, про там чекання там 7 днів? Хтось сидить і дома чекає, а хтось собі гуляє. Да, це таке питання, знаєте, воно наболіло особливо для мене, як для сьогодні керівника обласного лабораторного центру. Тому що, повірте, всі зразки, які заходять, і це документально підтверджено, весь біологічний матеріал з будь-якої адміністративної території, який заходить до нас в лабораторію, а ми на сьогодні зробили дворазовий прийом матеріалів для того, щоб віддалені райони змогли доїжджати вчасно і забирати уже відпрацьовані результати дослідження. То ми відпрацьовуємо на протязі 24 годин. Тобто на протязі доби. У нас сьогодні дворазовий прийом матеріалу з 8 до 10 години ранку. І в основному ми кожного дня це бачимо. Це в основному приїжджала раніше обласна лікарня, привозила свої зразки, центральна міська лікарня, дитяча обласна, тобто місто Кропивницьке, і також наближені райони. Віддалені райони, наприклад, Гайворонський район, вони привозять із 16 до 17, а також ті наш місто Кропивницьке, які до обіду проводять мобільні бригади, їздять на дом там, чи в організації, проводять забір матеріалу, вони також мають можливість здати цей матеріал в лабораторію, своєчасно здати в 16 до 17 години, тобто в другій половині дня. Mm-hmm. Що стосується того запитання, що в деяких районах люди чекають до 5 до 7 днів, то це питання, особливо для мене, воно дуже наболіле. Повірте, якщо сьогодні нам привезли матеріал, він буде до вечора відпрацьований, якщо це позитивний результат, ми особисто телефонуємо керівникам закладів охорони здоров'я і говоримо, що в такого-то, такого-то пацієнта з пневмонією, там коронавірусна хвороба. Це робиться для того, щоб людина своєчасно ізолювали, і вона не створювала ризик для оточуючих, особливо і в своїй сім'ї, і в колективах, яких вона відвідує. Те, що, про те, що говориться, так, є такі факти, що в людини беруть матеріал сьогодні, наприклад, в районах, на різних адміністративних територіях, потім його не доставляють своєчасно до нашого лабораторного центру. І це питання наболіле. Ми з цим боремося, тому що своєчасна доставка матеріалу – це якраз результат, результативність і достовірність того матеріалу. А якщо людині завідомо повідомляють, що ваш результат буде через 5-7 днів, то це говорить про що? Що вони не збираються його привозити своєчасно. Тобто йдеться про роботу в районах, лікарень, районних. Ми знаємо про цю проблему, і ми це прослідкувати за цим дуже легко, тому що будь-яка територія, будь-яка мобільна бригада, яка доставляє нам цей матеріал, вона в спеціальному журналі реєструється, що з такого-то району, з такого-то закладу охорони здоров'я направлено скільки там 50, 60 чи 100 зразків матеріалу. І кур'єр, який довозиться, він розписується, що сьогодні він здав 60 зразків матеріалу з направленнями, з прізвищами, ім'я по батьків, з адресами пацієнтів. А де ж ті матеріали бродять, якщо їх не довезли? Бо зберігаються в них в холодильному обладнанні. Є такі випадки. Ми вже розслідували це і зверталися до департаменту охорони здоров'я посилити цю роботу. Ясно. Тому пацієнти знають, вони повинні знати, що якщо матеріал відібраний і доставлений своєчасно на протязі 24 годин, ми маємо сьогодні таку можливість, тому що ми також плануємо розширювати свої можливості. Про це я б також хотіла сказати. І пацієнт, який матеріал якого доставлений в лабораторний центр, він на протязі доби відпрацьований. Як видаються результати людям дослідження? Так, ми обов'язково висилаємо електронною поштою, якщо це до обіду проведено дослідження, тобто після обіду він відправляється в заклад охорони здоров'я, скановані копії результатів з печаткою і з результатом дослідження, чи позитивний до коронавірусу, чи негативний результат. Якщо це відпрацьовано у другій половині дня, до 10 години вечора, то на наступний день обов'язково направляються ці матеріали. А потім навіть кур'єри приїжджають, привозять нові зразки,
зв'язки і забирають уже паперові копії документів, оригінали документів для пацієнтів. Я зрозуміла, черга не у вас стоїть, не у вас на порозі стоять люди з різних районів з цими сумками-холодильниками. Дуже велика така, знаєте, не то що проблема, а вплив на достовірність результату іде правильність забору матеріалу. Всі медичні працівники з мобільних бригад, які проводять цей забір матеріалу, вони проходять обов'язково навчання. І тут уже людський фактор спрацьовує, як у пацієнта візьмуть забор матеріалу. Тому що ми знаємо про це дуже багато фактів, коли із території привозять сьогодні матеріал, і він усе десь негативний. Людину госпіталізують, і ті спеціалісти, які кожного дня щоденно беруть матеріал, беруть на наступний ранок матеріал в центральній міській лікарні, і він зразу ж йде позитивний. Тобто якість взяття матеріалу. Що ви думаєте з приводу приватних лабораторій, які здійснюють аналізи? Їх достатньо на Кіровоградщині. Чи вони допомагають вам у роботі? Чи може, можна їм довіряти? От, скажімо, наприклад, здали тест до державної, лікар сімейний направив до державної, але щоб впевнитися або, там, скажімо, швидше отримати результати, ще там в приватній лабораторії здали такий тест. Варто подібно? Ну, ви говорите зараз про приватні лабораторії на Кіровоградщині, це саме які, можна уточнити? Я не можу їх називати, тому що це буде або реклама, або антиреклама, зрозуміло. Але ми знаємо, що є такі центри, куди ти можеш здати. Ну, які просто, я просто хотіла не з тою метою уточнити, щоб називати їхню там назву цієї лабораторії, а просто хотіла сказати, що в нас зареєстровані в Кіровоградській області дві лабораторії сьогодні, які проводять ПЛР-тестування. Це наша державна установа, Кіровоградський обласний лабораторний центр і клінічна лабораторія обласної лікарні. Всі інші, які просто йдуть, беруть забір матеріалу, вони відвозять в свої центри і там проводиться ПЛР-тестування. Угу. Ми отримуємо так від приватних лабораторій результати позитивні, тому що це прописано на законодавчому рівні. Будь-яка лабораторія повинна мати ліцензію і дозвільні документи на проведення таке ПЛР-тестування, а також бути верифікованою для проведення таких досліджень. І ми маємо такі факти, що раз чи два рази на тиждень до нас надходять не тільки результати позитивні від наших мешканців Кіровоградської області з приватних лабораторій, а й екстрені повідомлення. Це також прописано, щоб ті пацієнти, які отримали позитивний результат у приватній лабораторії, вони були ізольовані, за ними був медичний нагляд, тому що, знаєте, люди бувають різні, знає свій статус і, можливо, думає, легка форма є чи немає, йти чи не йти. Тому кожний випадок сьогодні коронавірусної хвороби, незалежно від того, де йому поставлений діагноз ПЛР-тестуванням, що там є РНК-вірусу коронавірусу, він проводиться епідеміологічне розслідування, і цей випадок стоїть на обліку, проводиться робота з контактними, якщо є потреба, і це організовані колективи, то ми пишемо подання і визначаємося із школами, дитячими садочками, про дезінфекцію, це навіть мова не має, це в обов'язковому порядку, а про дальше продовження виховного процесу, чи навчального процесу, чи приведення дітей на інші форми навчання, змішано, дистанційно і так далі. Обов'язково кожний випадок, де б він не був би підтверджений, якщо ця ці лабораторії, до речі, які нам надають екстрені повідомлення і свої протоколи позитивних досліджень, вони всі мають відповідні документи. Угу. І ви сказали, що їх дві, окрім вас і обласної лікарні. Ні, я не сказала, що їх дві. Я сказала, що в області зареєстровані лабораторії, які проводять дослідження ПЛР-тестуванням на території Кіровоградської області. Це наша і лабораторія обласної лікарні. Угу. Інші лабораторії, я знаю, що ходять, здають, беруть забор матеріалу. Вони не проводять тут дослідження, а везуть там до Київ, в Одесу, в Дніпро, угу. І там проводять дослідження. Але в цілому це відбувається з усіма необхідними вимогами. Так, звичайно. Регульовано і досить якісно. Да. Можна здавати і в них. Про цифри, що дуже важливо. Особливо сьогодні, коли кожен, я думаю, починає свій день з того, що дивиться, скільки ж сьогодні виявили нових хворих в Україні і на Кіровоградщині в цілому. Ходила така легенда, а можливо ні, зараз ви скажете про це, що Кіровоградщина лишалася довго в зеленій зоні, не через те, що у нас такий імунітет стійкий, от, там, скажімо, у Черкащан не такий, а у нас ми тут міцніші, а тому що якось невірно або свідомо, можливо, ні, маніпулювали цифрами.
бо навіщось це було комусь потрібно. Що ви скажете взагалі про цифри? Хто за них відповідальний? Якщо це ви, то хто вас моніторить? От ми вже говорили, що є супервізії, коли ви свої матеріали віддаєте комусь, хто перевіряє, якісно роблять там відповідно всім нормам чи ні. Так само з цифрами. Хто моніторить цифри? Значить, ви говорите про те, що ходили чутки там, та про маніпуляцію цифрами і так далі. Якщо б це була якась офіційна скарга на маніпуляцію цифрами. Сьогодні, на жаль, у нас дуже багато, як ми називаємо, таких експертів, диванних експертів. Всі сьогодні знають, як лікувати коронавірусну хворобу, як провести ПЛР-тестування і що треба робити в осередку інфекційних хвороб. А працюють насправді лікарі-епідеміологи, помічники лікарів-епідеміологів, інфекціоністи в стаціонарах, які вже виснажені цими 10 місяцями епідемії, кадрова потенціал у нас в області і з лікарської, і середнього медичного персоналу, і лаборантського персоналу. Ну він мінімальний. І, на жаль, хворіють ми, якщо ми будемо говорити про медичних працівників, то медичні працівники сьогодні в нас в області зареєстровано 4706 випадків коронавірусної хвороби. Це така статистика у нас іде. І, на жаль, із них 155 випадків у дітей і 647 працівників закладів охорони здоров'я. І якщо це лікар, той самий інфекціоніст, чи медична сестра, чи той самий фельдшер випадає із цієї ланки, ви розумієте, яка політика іде. І говорити про те, що хтось маніпулює якимись цифрами сьогодні, ну, як для нас, для медичної спільноти, це, мабуть, трохи обурливо, тому що ми хочемо дякувати вам, що ви показуєте роботу медиків у цю надскладну ситуацію. Коли спочатку починалася епідемія, всі боялися цього і говорили, що медики там герої нашого часу, то сьогодні тих самих медичних працівників і сімейних лікарів, і епідеміологів, інфекціоністів відношення зовсім стало по-різному. Людям вже набридла ця коронавірусна хвороба, не всі дотримуються, повторюю, що повертається до тої, до маніпуляції цифр. Кожного дня надаються екстрені повідомлення на випадки коронавірусної хвороби. Це задокументований установчий документ, форма 058О, на кожен випадок інфекційного захворювання коронавірусу є екстрене повідомлення. Ми його сьогодні вносимо. Уповноважені особи в лабораторному центрі є 5 осіб, які щоденно ці всі 647, 800 зразків вони повинні внести в інтегровану систему, електронну систему на базі Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, вносять з прізвищами, ім'я по батькові, із даними, паспортними даними про народження, з місця знаходження їм, з початком захворюваності, з появою симптомів, які симптоми з'явилися. Це така величезна рутинна робота для того, щоб на державному рівні вівся облік інфекційних захворювань. Також саме інформацію ми надаємо в правоохоронні органи, щоденно надаємо. І до нас, до речі, приїжджали в кінці квітня уповноважені особи, вірусологи, а також уповноважені особи з Офісу Президента, які проводили моніторинг роботи лабораторного центру і відвідували з моніторинговим візитом обласну лікарню, як стаціонар, який надає медичну допомогу. У нас зауважень і офіційних звернень на скаргу роботи лабораторного центру, маніпуляцію комусь цифрами до нас не надходило. То, що можна говорити, сьогодні можна говорити про все. І я прошу, просто хочу сказати, що сьогодні маніпуляція цифрами, яка може бути маніпуляція цифрами, коли в нас госпітальні бази сьогодні з хворими на коронавірусну інфекцію, коли ми сьогодні реєструємо і бачимо значний ріст захворюваності на пневмонії, як госпітальні, так і позагоспітальні пневмонії. Коли ми сьогодні реєструємо помимо коронавірусних хвороб кожного дня і підозрілих випадків, майже до тисячі вже доходить зразків на дослідження. Ми сьогодні забуваємо про те, що ми в епідсезоні грипу, і за тиждень у нас вже доходить до 5 тисяч захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції на всіх адміністративних територіях. До речі, сьогодні епідемічний поріг за останній тиждень, він наближається до того рівня, уже лише мінус 3% до епідемічного порогу, до значення епідемічного порогу ГРВІ. Незабаром буде реєстрація і вірусів грипу, тому що це природний процес циркуляції. Якого ніхто не скасовує. І тому говорити сьогодні про маніпуляцію цифр, є органи уповноважені, Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, які уповноважені на перевірку. Ми готові до цієї перевірки, тому що ми віддано відносимося до цієї роботи. І про маніпуляцію цифр з боку лабораторного центру ми сьогодні не маємо права говорити. Тобто це не Надія Іванівна в кінці робочого дня, ближче до 10-ї вечора, а те, що стосується Кіровоградська область, була довго, ви сказали, в зеленій зоні. Так, дійсно, Кіровоградська область довго була єдиною була у зеленій зоні.
По-перше, що розраховується статистика, у нас розраховується кількість захворювань для порівняння, як захворюваність, так і смертність на 100 тисяч населення. Наше населення майже мільйон. Воно не таке, як в інших районах, в інших регіонах. Якщо ми говоримо про те, що ми мало тестуємо, то сьогодні на сайті Міністерства охорони здоров'я є рубрика, де кожен громадянин може зайти подивитися ознаки того чи іншого епідеміологічного рівня небезпеки районі. Це регіони. Це три основних, по яким область відносилася раніше до зеленої зони, жовтої, помаранчевої. Зараз ми всі в помаранчевій зоні. Це зайняті з ліжкомісцями. Як можна маніпулювати цифрами, коли є хворий, лежить він в госпітальній базі чи немає? Як тут можна маніпулювати цифрами? Як можна маніпулювати цифрами, якщо прийшло до нас 600 зразків чи 800 зразків, і як вони всі, кожна адміністративна територія, кожен заклад, який здав ці зразки, він розписався і отримав результати. Він здав цю свою роботу, а ми її виконуємо. Як можна маніпулювати цифрами, коли сьогодні сучасні апарати ПЛР-діагностики, це амплифікатори, це вони малюють графіки, це не без втручання. Третій етап, коли реєструється, виявляється РНК коронавірусу, це амплифікатор. Це прилад, який малює графіки, до його втручання людини неможливо. Навіть так. Ви сказали, що машини задіяні в цьому процесі, але все-таки людина в першу чергу, фахівець та ще якісний, який повинен якісно взяти зразок, там, не знаю, якоюсь мірою, можливо, навіть заспокоїти людину, яку вона тестує, тому що психологічний фактор теж цього не виключає. Словом, людина – це важливо, як і раніше, якби машини там не заміняли людей. Служба, яку ви зараз очолюєте, раніше вона називалась там санстанція, чи називаємо так, вона пройшла багато реформацій. То скорочували, то якісь повноваження надавали, то якісь повноваження забирали. Ну, словом, якісь постійно відбувалися зміни. А потім, коли ми отримали проблему з коронавірусом, стало дуже ясно, що ця служба дуже потрібна і важлива, а фахівців-то мало станом на зараз, тому що скорочення відбулося. На вас звернули увагу, вам зараз виділяють додаткові кошти або відкривають вам можливість відкривати нові робочі місця, вакансії, забирати до себе людей. Ви все правильно сказала, Анастасія, про те, що мало того, що ми перетерпіли з 2013 року кілька реорганізацій, а ще була Державна санітарно-епідемічна служба просто ліквідована. І залишився обласний лабораторний центр на кожній адміністративній території, який був уповноважений проводити епіднагляд за інфекційними хворобами, облік їх, потім розслідування причин, з'ясування, всі проводити протиепідемічні заходи, а також назвали лабораторним центром, ми проводили будь-які і проводимо всі лабораторні дослідження, як від людей, як із середовища життєдіяльності людини, вода, харчові продукти, ґрунт, повітря і так далі, шум. І тим більше, що Кіровоградська область знаходиться на центральній частині українського кристалічного щита, який багатий залежні урану, уранової сировини. І в нас в області також є єдина радіологічна лабораторія, державна радіологічна лабораторія. Після реорганізації, після ліквідації Державної підслужби, звичайно, ми йшли в чергову реорганізацію до створення центрів громадського здоров'я, і якраз у цьому році коронавірусна хвороба, епідемія, пандемія в усьому світі показали, що епідеміологічна служба, епідеміологи своєчасно проведена не тільки уже по факту виявлення інфекційного захворювання, а на профілактику, на попередження. Це основне. Це доказав час і це показали, і побачили тепер всі. То, звичайно, сьогодні вже ніхто не говорить про те, що лабораторні центри будуть якось реорганізовані в іншу там структуру і так далі до ліквідації чи переоформлення. Сьогодні звернена увага на епідеміологів. Помимо того, що була реорганізація і ліквідація Держсанепідслужби, ще були припинені підготовки цих фахівців. Жоден медичний вуз не підготував. Були закриті санітарно-гігієнічні факультети, які готували б на майбутнє лікарів-епідеміологів, вірусологів, бактеріологів, лікарів-гігієністів санітарно-гігієнічного профілю. То зараз ми говоримо, що вже відновлюється, проводиться навчання за фахом громадське здоров'я, підготовкою лікарів-епідеміологів, паразитологів, бактеріологів, вірусологів, мікробіологів, а також лікарів іншого фаху санітарно-гігієнічного профілю. Це вже все відновлюється. Що стосується лабораторних центрів, то також введено
уповноважені головні державних установ головними державними санітарними лікарями того чи іншого регіону на період карантину, на період боротьби з цією пандемією, епідемією коронавірусної хвороби. Що стосується нашого розширення в перспективі, ми надіємося, що це буде зроблено, тому що на протязі деяких місяців ми подавали наші потреби для нашого регіону і в кадрах, і в вакансіях, як ви говорите. А сьогодні ми справляємося в межах того штатної кількості наших. Скільки у вас людей працює? 435 людей у нас. Штати, так, це з кожною адміністративною територією, але в 2019 році, на жаль, на деяких адміністративних територіях нашої області були ліквідовані наші районні відділення. Ліквідовані тому, що не було кому працювати. У нас на сьогодні в області працює до 10 лікарів-епідеміологів на всю область. І, на жаль, із них половина – це люди занадто поважного віку. Ми їм дуже вдячні. Ми вдячні за їхній досвід. Та те, що вони в період епідемії не побоялися і продовжують працювати. І саме головне те, до чого ми готувалися, ви питали на початку епідемії, коли вона появилася в світі, пандемія. Ми готувалися до цього і захищали своїх людей, засоби індивідуального захисту. Тому можу сказати, що коли з'явилися перші випадки коронавірусної хвороби і був ажіотаж, що не було, ви навіть знаєте, в аптечній мережі масок чи дезінфекторів, антисептиків і так далі, тому подібне, лабораторний центр був готовий. Тому що ми, як лікарі-епідеміологи, як працівники епідеміологічного профілю, це біологічна небезпека, ми знаємо, що захист перш за все. У вас взагалі професія така, знаєте, живеш і знаєш, що навколо тебе. Ми не знаємо, нам спокійніше. Лікарям держава платить надбавку за складну роботу. Вас це стосується? А, звичайно, теж? Лікарям епідеміологічного профілю вони завжди отримували за ризик зараження інфекційного. В них є 15% надбавки було епідеміологічно, так як є. Зараз лікарі і медичні працівники наші, лабораторна ланка, а також лікарі-епідеміологи, помічники лікарів-епідеміологів, дезінфектори, а також водії, які виїжджають в осередки коронавірусної хвороби в цих захисних костюмах, проводять дезінфекцію, лабораторне обстеження, проводять епідрозслідування, збирають епідемічний анамнез, тому що це дуже важливо лікарю-епідеміологу вчасно провести епідрозслідування, зібрати коло контактів, визначити межі цього осередку, сконтактувати з іншими, з органами влади, місцевого самоврядування, до речі, повна комунікація. Якщо треба, ми контактуємо постійно із Національною поліцією, тому що, на жаль, є випадки, коли контактні чи ті люди, які повинні перебувати на самоізоляції, не хочуть дотримуватися. Різний контингент підпадає під цю категорію. Тому ризик є, і люди завжди отримують. Ті, хто безпосередньо працюють і зайняті в осередках з ліквідації коронавірусної хвороби, вони також отримують до 300% надбавки. І останнє питання до нашої розмови. Насправді їх дуже багато ще до вас, але маємо завершувати. Я хочу поцікавитись вашою точкою зору на локдаун. Карантин вихідного дня або повний локдаун, про який кажуть, імовірність якого передбачають під час новорічних свят. Ви як фахівець, що скажете з цього? Ну, що ми говоримо? Ми вже бачимо, як фахівець, ми бачимо, що дотримання протиепідемічних заходів, вони дає результат. І вже по статистиці, навіть за українські статистики, ми пожинаємо, бачимо ефект перших вихідних карантину вихідного дня, тому що інфекція, реєстрація коронавірусних хворих трошки знизилася, і збільшення тестування не дає такої можливості виявлення нових випадків. Тобто те, що люди під час карантину вихідного дня менше контактують, менше відвідують, і сьогодні ми всі живемо, вся Україна живе по правилам помаранчевої зони, а це говорить про те, що неможливі масові зібрання більше 20 осіб. Сьогодні ми говоримо про те, що обов'язкове носіння масок в громадських будівлях, в спорудах, в транспорті. Це обов'язкове. Сьогодні уряд навіть визнав відповідальність і будуть штрафувати тих, хто в громадських будівлях, в закладах, в транспорті без масок. Тобто дотримання протиепідемічних заходів, воно попередить і той локдаун. У нас ще є час
зібратися, згуртуватися, дотримуватися всього, всіх необхідних протиепідемічних заходів, щоб не було локдауну. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Сподіваюся, що будете у нас частим гостем, можливо, не в цій програмі, але в інших форматах, більш там стислих, інформаційних, тому що все, що ви говорите сьогодні, надзвичайно важливо для наших глядачів, для кожної людини, бо здоров'я – це передусім. Бережіть себе, дякую за розмову. Навзаєм, дякую вам за можливість. Спасибі.